Навіть одне спільне українське коріння. Все більше ви пам'ятаєте, хто ви і звідки. Зараз ми робимо реорганізацію, координацію роботи з українцями за кордоном. Вся координація цієї роботи передана Міністерству закордонних справ України. Борис Іванович у міністерстві зробив відповідний підрозділ. Можете сказати, Борис? В Міністерстві закордонних справ на виконання доручення президента створено управління закордонного українства, яке буде підтримувати зв'язки через наше посольство, консульські установи, не лише з українцями з діаспори, а й з українцями, які виїхали тимчасово на роботу за кордон. Крім того, створено центр допомоги українським громадянам за кордоном в міністерстві. Відповідні підрозділи, відділення цього центру утворюються в посольствах найбільшого поселення і найбільшого перебування українських громадян за кордоном, для того, щоб надавати безкоштовну юридичну допомогу нашим громадянам, які тимчасово перебувають за кордоном. На доручення президента Міністерство закордонних справ і Міністерство культури підготувало типові положення про інформаційний культурний центр України за кордоном, який буде називатися «Український дім». Такі центри будуть створюватися в містах масового поселення українців за кордоном. І звичайно, що Лондон тут має бути пріоритетом. Наразі у Києві у нас на Хрещатик на Європейській площі стоїть український дім. Ми зараз його перепрофілюємо, робимо хороший проєкт, де істинно там буде українська душа і назва «Український дім» буде відповідати його призначенню. Це не приміщення для виставок, це не приміщення для таких, знаєте, якихось бізнесових заходів. Там дійсно повинно відбутися те, що ми називаємо «Серце України». Там повинні стати у своєму витоці програма по всьому світі. Власне, цю ідею ми взяли, здається, із будинку Гьоте. Концепція так побудована, що німці в кожній країні світу роблять такі німецькі доми. І через культурну мистецьку площину пов'язують, перш за все, громадян за кордоном із материнською державою. Я знаю, що ще багато речей можна було б говорити. На жаль, з однієї сторони піджимає час, а з іншої сторони, велике бажання з вами ще поспілкуватися. Я хотів би на останок, можливо, просити одне. Ми можемо цей час, коли Україна істинно отримала незалежність, свободу, спільно використати для її розбудови. Для цього нам потрібні заходи, яким свідчили, що ми знаходимося в постійних зв'язках, що ми не забуті один одним, що ми працюємо над одним святим для нас відбудову України. І коли ми говоримо про нашу діаспору і українців у Великій Британії, звичайно, хотілося, щоб от наші стосунки були наповнені деякими конкретними речами, які говорили про наш зв'язок, нерозривність. Сьогодні ми говорили про те, що можна було провести чи то шевченківське вчитання як програму, чи то придумати, як просто ряд колективів були прийняті і провели частину концертів, таких звітних концертів, літературних, художніх, пісенних,
тут Велике Британія. А тим не менше була така велика приємність, що я не так скажу, я не знав, по-перше, що вони тут. Я не знаю, яким способом вони були тут. Але було дуже приємно, коли зустріли Олександра Пономарьова. Прекрасна людина, прекрасна співака, яку шалено любить мову. Вона пищить, як вони кажуть, тащиться від його, як він тут. Це такий цікавий співак, який, можливо, ніхто інший краще не виконав гімн України, як він, сольний, пригадувати варіант. А біля його ця маленька Руслана, десь скільки енергії у такому маленькому організмі, скільки вона духу підняла. Я пригадую, як на Майдані дуже холодно стоїш там, вже тягнеш усі кожухи на себе, значить, вже якось замерзаєш. Тільки вона з'являється на сцені, перше, що вона робить, знімає себе курточку. Це така для мене, знаєте, дивина була. Пригадую, в Рохі, десь влітку ми зустрілися, робиться концерт. Дітлахи, дощ, покоління, болото таке, і, а це було там десь 800-900 дітей-сиріт. Пономарьов робить концерт, Руслана робить концерт, безкоштовно. Просто приїжджають у цей ліс, в ці прекрасні Карпати, відспівали і поїхали далі. І йде той дощ, і сцена для співаків накрита, звичайно. Для більшості глядачів теж накрита. Але десь одна третина, можливо, більше людей все-таки стоїть перед дощем. І ці дітки, вони вже як курчата мокрі ходять, вони вже на дощ не звертають увагу, їм вже все одно, чи цей дощ іде, чи не йде, вони вже не словом змирилися. Руслана виходить на сцену, вона так на 1,5 метра десь вище від землі. Перше, що вона робить, скидає курточку, тоді плягає з сцени на площадку, там, де всі під дощем стоять. І звідти виконує всі свої номери. Знаєте, вже дітей з собою тягає там і таке інше. Знаєте, вже навіть не питаєш, якої б якості та пісня була. Вже по такій подвиг маленької людини, що вона хоче продемонструвати. Я така, як і ви. Я не ховаюся від чого дощу. Я теж буду мокра. Хай в моїх черевиках там буде болото. Але я вам передаю силу, щоб вас не було, щоб вас руки не пускалися, щоб вас не відчувалося почуття сиротинства таке. Я сплю вчора там в палаці. Куди не подивишся, українці, причому зірки українські. Потім Володя Гришко, оперний співак, який, знаєте, обспівав весь світ, усіх провідних операх. Зараз він мій радник. Приїхав в Україну, каже, я вже більше нікуди не хочу їхати. Ні в Міланському, ні в жодну іншу оперу. Я буду співати тільки для України. Спасибі вам. Спасибі з Богом. Всього самого кращого. Хай Бог несе вас на долонях і дає хорошу долю. Батьківські слова і за таку коротеньку проводку історії України. Я думаю, що ми всі відчули, що у вас є безмежна любов, без того рідного, і що, безперечно, ви такою енергією б'єте, що ми всі то відчуваємо, і ми сили набираємо від вас. На завершення нашої зустрічі я не можу не дати можливість сказати трьом особам це, що вони приготувалися вам сказати, і я їм приобіцяв, що є така нагода. То не буде довго. Перша особа, крім вас, є ще один в Україні, що отримав нагороду від королеви Єлизавети ІІ.
називається радник Стефан Терлецький, він дістав командира Британської імперії. Я не буду згадувати, скільки років тому назад, але він тут не вимагає, він не хотів би вам сказати кілька слів і передати в дорогу книжку. Я перепрошую вас, пане президенте, бо я живу у Валії вже понад 50 років, і мій акцент є і не український, і не валійський, і не шкотський, але стараюся триматися, так сказати, моїй мамі слова і мову, де грамота не грала жодної ролі в той час, як я просто до школи ходив. Вельмишановний пане президенте, я маю велику честь і привілею при цій надзвичайній події, на яку я чекав 77 літ, зустрінути і привітати українського перше обраного дійсно волею більшості патріотичних і високоосвічених президента, відомого у світі, а також і тим, що був готовий, буквально кажучи, накласти своє життя за нашу Україну. Ви є першим українським державним провідником за 300 літ періоду російського новлення, який зробив неможливе можливе. Ви поставили Україну в серце Європи, де її належить бути. Сьогодні приглоблені нації слідують за вашими кроками. Звичайно, кожен чоловік відчуває себе більше успішно, коли має підтримку дружини, матері ваших дітей, якою є пані Катерина. У знак цієї визначеної зустрічі з вами в Центральному представництві Союзу Українців Великої Британії, дозвольте мені подарувати свою щойно опубліковану в англійській мові книгу про історичні події України 20-го століття свідком і учасником, яких я був. Щиро сподіваюся, що вона буде вам історично цікава. Щиро приєднуюсь ще до тих вітань, що були вчора і сьогодні з нагоди вручення премії і нагороди від Chatham House. І сьогодні ми трошки згадали про ковбасу, то я як банкір вам теж трошки про ковбасу скажу. Хоча ми гарно говорили про історію теж тут. Я хочу розповісти вам про нову організацію, яка тільки розпочинає свою роботу тут, у Великобританії. І це інвестиційний клуб, який буде називатися Україно-Британський City Club. І основною метою цього є, власне, залучення британського капіталу до інвестиційних проєктів в Україні.
Хто створює цей клуб, це такі українці, як я, молоді українці, які приїхали з Приміну недавно, які працюють власне в фінансовому серці Європи, в серці Європи. І ми раді, що вже маємо підтримку від британських політиків, бізнесменів, від українського посольства тут Великобританії, від Союзу українців в Великобританії. І тут є представник інституту Адама Сміта, який теж нас підтримує. І завдяки власне підтримці британських парламентарів 24 листопада цього року в нас буде урочиста презентація в британському парламенті, на яку приймуть видатні бізнесмени, політики. І також я був би вдячний, щоб ви постояли і хтось, якийсь представник українського уряду теж зміг приїхати і виступити перед присутніми в британському парламенті тут. І на закінчення я вам просто передам ще раз та написано те, що я сказав, цей лист від засновників клубу. Дякую. Але останніх я би попросив до перегляду представників організації українських жінок, які хотіли би вручити пані Катерині на її благодійний фонд особливий нагородок. Пане президенте, пане Катерино, шановні присутні, маю велику честь і надзвичайну радість вітати вас від імені всього членства організації українських жінок при нашому фонді, нашій організації, вже останні 15 років діє фонд матері і дитини, якого ми вже багато приділили потребуючим дітям і людинам медичну та життєву допомогу в Україні. Цього фонду ми передаємо вам, пані Катерино, пожертву на ваш благодійний фонд «Україна 3000». І просимо, щоб ця допомога була приділена на потреби дітей. Наше бажання є, щоб цей наш жест представив початок благодійної співпраці між фундацією «Україна 2000» та нашою організацією «УРІ». Бажаємо вам, пане президенте, дальших успіхів у вашій праці, у здобутті дійсно українського демократичного народу. Дозвольте нам вручити нашу відзначку, Златому історичному уж і пожертву для України. Ми дуже скоро хотіли подякувати, і ми дуже сподіваємося на дальшу співпрацю з вашою організацією, з усіма жіночими організаціями по світу. Коли я почала працювати з цим фондом в початок року, я думала, в які питання включити себе, і знайшла так багато потреб в Україні, в медицині, і в питання безпритульних дітей, і з інвалідами, і з культурою, з мистецтвом. І так багато потреб. Але що мене надзвичайно задоволило за останні місяці, що я бачу, що є велике-велике бажання за кордоном допомагати нам. Вчора я прийшла в британський музей, кого я зустрічаю, а українка працює в британському музеї вже багато років, і я знаю, буде нам допомагати тепер з нашими питаннями. Сьогодні пішла у дитячу лікарню Лондону, Орман, там український лікар, що також тільки вернувся з Харкова, і там допомагає. Коли я була в Чикаго, приїхали лікарі з цієї Америки, з Канади, які хочуть включитися. Я дуже вдячна вам за це, що ви берете участь. Я б дуже хотіла в майбутньому співпрацювати, щоб ми могли координувати нашу роботу, забезпечити, щоб всі ваші зусилля, ваші фонди, що там, де потрібні вони, і щоб вони дійсно йшли дітям, а не якісь інші справи. То я б дуже хотіла з вами співпрацювати, я вдячна. Я думаю, що цілком слушно було би, щоб ми нашу зустріч закінчили на помаранчевій ноті. І я хотів би представити вам молодь з України, яка вчиться на Заході, а зокрема хочу наголосити, дві особи тут є. Спеціально приїхав з Німеччини на наше запрошення Юрій Левченко, і тут маємо Станіслава Тхоровського, який зі Шотландії приїхав спеціально, щоб бути з вами сьогодні президентом.
І вони хочуть вам подарувати альбом фотографії тих всіх подій, що тут діялися в підтримку того, що діялися в Україні. Пане президенте, я хотів два слова сказати, будь ласка. Під час меншої революції у нас в Лондоні відбувалася теж своєрідна революція. І багато людей не знають, але Лондон, в принципі, був таке місто на Заході, де найбільше це відбувалося. У нас на протязі двох тижнів кожен день, кожен вечір, спочатку закінчення Тула, виборів, кожен вечір ми збиралися біля Володимира, збиралися 2000, інколи було 1500, збиралися і мітингували на підтримку, на вашу штуку, на підтримку народу України, щоб нарешті в Україні панувала воля, правда, і нарешті українці мали свого народного президента. І мені здається, ми хоч трошки якусь цю маленьку лепту внесли в це питання, трошки допомогли, сподіваюся. І от ми хотіли б від нас таку маленьку хроніку цих подій, що відбувалося тоді, всі два тижні вам вручити, можливо, якщо буде можливість, подивіться, як ми тут це дивимося. Так. На завершення, якось не пусть висадимо, згадали про події в Лондоні, що були. На зустрічі із Бушем наша розмова приблизно починається такими словами. Він говорить до мене, каже, слухай, що ж вона буде? Я йому кажу, що ви маєте на увазі? Так конкретно каже, поїхав я на своє ранчо, у свій штат. Техас. Каже, там не моє ранчо, це маленьке село. Щоб сказати, уявив, яке це маленьке, у нас нема світофору. Один, каже, стоїть у центрі і той ніколи не працює. Тобто абсолютно маленьке, забите, далеке село. Я заходжу в магазин купити там продукти для дачі. Виходжу з магазину. Стоїть чоловік 20, 10 метрів за 15 від магазину. З плакатом. Я підходжу до дороги. Вони кажуть, пане президенте, ви зробіть усе, щоб в Україні не були чесні вибори. Це мене таке шокувало. Якби це вашим полі було, я б це навіть уваги такої не зробив. А що це робиться в моєму селі? І що ви там знайшли прихильників, людей, які вболівають, так це велика справа. Спасибі вам. Пане президенте, пані Катерино, я хотів би від імені всіх присутніх, від імені всіх тих, що хотіли бути присутніми на молитвах тебе, подякувати вам за те, що ви дозволили нам вкрасти від вас стільки часу. Ми є друзі перед вами. Дякуємо, що в перенасиченій програмі ви все ж таки мали нагоду заводити до нас. І скажемо на кінець. Многоя благая літа вам у вашій праці, провадьте Україною та не всі українці би хотіли, щоб воно було. І я думаю, що до зустрічі в Лондоні в 2006 році. Дай Боже. Всього найкращого. Так,
Враження є такі, що українська громада має чим гордитися, що могла себе зорганізувати соборно, прийти на таку зустріч з президентом України і не заостидати себе. Я думаю, що більше нічого ми від себе не могли би сподіватися. І дай Боже, щоб такі зустрічі відбувалися в майбутньому. А президент України, він дає нам духу, натхнення і просто мотивація для дальшої співпраці для добра і користі України. Щастий вам Боже! Дякую.